Сыктывкар дачники майшащины урожай весна, майнас ушлеслым, а юлі слойсвив ти жарен. Коли йона кічкачни та весна унаєн кіші слейкасе озледжлене. Кучам урожай відчищены дачникяс, тидмали смешки майтан котыр. Сегодня с утра в тени на градуснике уже плюс 30. Давно такого не припомню. Коміленки з вини района скучище жар поводдя. Сыктывкар дачники слекоті йона коло кішкачне, но шондич на ленімкодь, тулиси с великочід, і вони будмаг ясли коло содне воштем катце. Ой, мне кажется, все-таки с холодом. Коджі дерініна моз будми, вони жар, но будмаг ясли та лишала наджик. Майн ущислим та весна огурці зевна джоля. Анатолій огурцей щоддор, бидте перець да помідор, мужичей майшащис. Мій будмаг язди розкутни кішмене, но жар юль толиш, стався веже з бурлань. Вначале вроде бы не росли, потому что оно как прохладно было, а тут вот как тепло пошло, они прям сразу, вон один за одним. Анатолій сувтади соттадбак ясмедем чукартну унджуква, кішкачников ме бидлон, отчі дешвермас мунне мате віччо літра. Очень сильная жара, и если не поливать, тут все быстро завянет. Онке кішкач стави скошмас, ем'юкмес, сетич боч там васе, дишечанка, вірман урожай так кольне. Віжениш Ярослав Карабейников, воджі удачтіші з жар поводдя кежле, лише дис кепліця кішкачан дьонь система. Віштале, нінем що кидисабу, став учса воче мотор, валисища трубка іш уша мувиле, тадрі артме вічти нева, кад давин. То есть, если у вас, например, нет приточной воды, а вы просто набираете бачок. Кукше літра з трьома свіжонки жле, бир'ям урчитем кад, що аменам кішкаще бидлон, шіжім час ритин, коло семен вічедним медем бакен вилива. Жар поводя кута свіжлачни гималем, да куч зир'ясен, откименлен вещик вермас ушни шер, а бир'ящи скола відчичне, вічтала недачинкяс. Та весна не ощущає кувзене шиноп'їкясес, да кута не лача, мій арнас, боштас не бур урожай.